Родзинкою свята стане проведення конкурсу на краще приготування страв зі щуки «Болохівська щука». Такий задум є одним із елементів ознайомлення з культурними традиціями нашої території. Гості нашого фестивалю зможуть відмінно провести час, скуштувати рибних страв за оригінальними та старовинними рецептами, взяти участь у конкурсі з ловлі риби та фотосесії в костюмах княжої доби, придбати роботи місцевих майстрів декоративно-прикладного мистецтва, побувати на святковому концерті творчих колективів із Хмельниччини та Рівненщини.